Сьогодні я дізнався, що Basic – це не тільки мова програмування, а також і Вольток. Український стабілізатор з одною кнопкою попав до мене, значить йому щось недобре. Величезний, тяжкий, зроблений в Україні, ззаду написано, хто він такий. Є наклейка з входами-виходами. В кращих традиціях України клемник під плоску викрутку, і оскільки коли він живе на стіні, не видно, де вхід, де вихід, хтось собі намалював. Логічно. Давайте включимо, подивимося, як він себе поводить. Ще одна незмінна традиція нашої техніки – це гострі виступаючі кути, котрі з радістю поцарапають вам руки, ноги, писок і навіть меблі. Якщо на вольток подати 220, то можна побачити, що не відбувається абсолютно нічого. Спить. Судячи по наклейці, українська гарантія, під кришкою йому ще не лазив ніхто, крім виробника. Тож ми будемо першими. На передній панелі блок індикації з одною кнопкою. Всередині семисторонній стабілізатор. Видно посередині радіатор з силовими елементами. Тороїдальний трансформатор з кріпленням знайомим. Таку компоновку трансформатора ми вже бачили в одному з попередніх відео. Кому цікаво, десь ось там збоку по вспливашці мало би бути. Там, правда, шпаківня була пластикова і була перекопана, і в роботу вона не пішла. Тут же, поки що, як то кажуть, воно попало до мене незайманим, то є сенс подивитися до плати керування, щоб зрозуміти, чому воно не вмикається. Бо починати потрібно саме з керування, тому що саме десь тут є проблема, оскільки жодної реакції на включення немає. Явно пробитих семисторів немає. Плата керування ось, реле примотане на стяжку. Знизу під ним живе імпульсний блок живлення. От до нього і треба добратися. Але в кращих традиціях української техніки все продумано, як то кажуть, через фекальний прохід. Щоб зняти блок живлення, нам треба витягнути поперечину металеву. Для цього треба повністю виймати все, роз'єднувати, витягувати клемник, різати всі стяжки. Виймати автомат, відкручувати, тобто розбирати в ноль. Мені не дуже хочеться, мені, мабуть, буде простіше гінекологічним способом. Демонтую вентилятор і через отвір вентилятора доберуся донизу до блока живлення. Вентилятор вже без збірки, вже вона з нього злетіла, зато бачимо, що він нерозбірний, одноразовий. І ось так лапароскопічно можна добратися до потрібного місця. Видно прив'язане реле з вирваним куском корпусу для надійності кріплення. Кусок основної плати і блок живлення. І вже бачу, що на ньому насрано. І також трохи насрано на основній платі. Це, очевидно, якась срань, розбризгана вентилятором. Ну, а що на вентилятор накидують, я думаю, ви в курсі. Тому беремо протигаз і резинові рукавички та демонтуємо блок живлення лапароскопічним інструментом. Політ думки українського інженера, як завжди, на висоті. Тому що майстер мав за що взяти грубі гроші. Інженери вольтка припаяли блок живлення. На другому боці він пропаяний знизу плати. Тобто там ще важче випаяти. До основної плати він запаяний знизу. І треба її також повністю відкручувати, щоб добратися. Тому мені простіше тут. Інакше блок не знімеш. І ось видно гарно срань, яку надуло з вентилятора. Напруга блока невідома вихідна, щоб роздуплитися, треба або глянути на аналогічному стабі, якого я не маю, або розбирати повністю плату, вивчати її будову, чого я не хочу. Відповідно, мені, напевно, буде простіше, не виходячи з хати, відновити блок живлення. Принаймні, ніхто мені не заборонить спробувати. Може, повезе. Випаюю всі зайві деталі, оригінальні забираю собі, впаюю китайські, дивимося, що з того вийде. Півгодини з паяльником і... І ми знаємо, що блок живлення був 12-вольтовим. Добре. Збираємо то все взад. Підмикаємо 220 і навантаження. Десь тут був автомат. Вуаля, воно поїхало. Воно від нас щось хоче. Транзит, стабілізатор. Давай стабілізатор. Як тебе в режим стабілізації? Версія програми, бла-бла-бла. І... Напевно, є якась затримка на включення. І вуаля! Легке гудіння трансформатора та світіння лампи говорить про те, що сьогодні мені вдасться заправити свій порожній холодильник. Тож дякуємо за розпіздяйство власнику і за цікаві інженерні рішення виробникам приладу. Та що з тими брамами таке? Знову не працює брама.
Навіть не знаю, що сказати. Може, запобіжник за слабий стоїть. Ми попробуємо розібратися. Але плата мені виглядає живою. Обв'язую, обходжу системи захисту, імітую двигуни лампами. Запускаю. Поїхала одна, поїхала друга. Працює. Відповідно, коли доходить до стопу або по тайм-ауту, відмикається. Тобто, якби, як мінімум, плата напругу подає. Затримкою стартовий струм, це три струми керуються нормально. Навіть не знаю, що сказати. І перевірив релюшки з випайкою, і семестори перевірив, і каже, все нормально, нема до чого домахатися, а їм не працює. Обв'язав на столі, заставив привезти актуатор, вмикаю і дивимося, що воно теж працює. Перевірив один канал, перевірив другий канал. Все в порядку. А мені доказує, що плата не працює. Ну, покажу, що працює. Далі треба шукати на місці. Чи кінцевики, чи підключення, чи комутація, чи пес його знає. Я, на жаль, не телепат. Я не можу ставити діагнози віддалено. Я розбираюся з конкретною проблемою і діагностую по факту, що бачу. Тут я бачу робочу плату. А ми продовжуємо продовжувати. І тепер до нас вже накінець-то доїхали самі сенсори, котрі, скоріше за все, не давали брамі працювати правильно. Видно, що десь тут щось могло підтікати, але то поки що не точно. Це є інфрачервоний бар'єр безпеки, котрий говорить автоматиці, що щось не гаразд в пройомі брами і що можна когось придусити. Тут бачу підпалені резистори, тож спішу то все якось вишпортувати і тицяти в нього паяльником та тестером. Це є приймач, в нього є перемичка, дроти трохи окислені. Перемичка між комом землею і землею живлення, це нормально. Це паралелиця і відповідно через реле воно в нас працює. В двох режимах в залежності від джампера. На замикання і на розмикання. Тобто подаємо живлення землю і в залежності від наявності сигналу від передавача в нас на виході ІР є якийсь сигнал. Високий чи низький? Добре. Це приймач, до нього поки що особливих зауважень немає, слідів води немає. Є два індикатора, напевно живлення і спрацювання. Тому його роботу ми будемо бачити і чути по звуку реле. Нас цікавить зараз передавач, на нього просто йде живлення, є індикатор живлення і ось випромінювач інфрачервоного випромінювання. Діоди баласні послідовно є явно підпаленими. Судячи по маркуванню, це є 2 10-омника в паралель, тобто ми маємо мати 5 Ом, а маємо ми тут аж 29. І це ще без струму. Тобто ці резистори треба міняти, вони аж вспучилися чорні. А тоді дивитися, чи є тут шим-сигнал, бо скоріше за все тут побудований простий мультивібратор, щоб не було фальшивих спрацювань від, наприклад, засвітки сонця чи якогось ліхтаря. Живляться сенсор від 24 вольт, заживлюємо. Бачимо, що передавач вийшов в режим. Бачимо, що один з діодів на приймачі теж світиться. Перевірити роботу передавача можна звичайним телефоном. Ні, не світиться. Значить, не працює. Осцилограф не обманеш, тому біжимо по нього. Дивимося і бачимо, що є модуляція, що є сигнал на діод. І це говорить тільки про одне, що нам треба шукати десь мертвий пульт дистанційного керування. Якщо пульта потрібного немає, то діод можна замовити в департаменті інфрачервоного опалення. Видно, що оригінальний давно втомився. І видно, що новий працює. На світлі то погано видно, але він явно працює. Також це можна перевірити, взявши модуль в руки. Ось видно, що я можу спровокувати спрацювання, чути, що клацає реле. Залишилося одягнути нового працівника в костюм компанії і можна ставити на браму.